Любиш історії про шпигунів? Там часто є код, який необхідно розгадати. Шерлок-кіт отримав виклик. Задля розкриття справи йому слід розгадати надзвичайно важливий шифр. Тож кіт під прикриттям береться до справи. Пригадаймо способи словотвору. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання основ або слів, абревіація, перехід однієї частини мови в іншу. Про кожен із них ми вже говорили в попередніх відео. Сьогодні розглянемо, яким способом утворюються дієслова. Дієслова можна умовно поділити на дві групи – непохідні та похідні. Спосіб творення непохідних дієслів визначити неможливо – іти, нести. Похідні дієслова творять префіксальним, суфіксальним та префіксально-суфіксальним способами – вибити, лягати, приспівувати. Префіксальним способом дієслова утворюють тільки від інших дієслів. Префікси до твірного слова можна додавати різні. Записати, дописати, списати, виписати, розписати, прописати, переписати. Утвори дієслова префіксальним способом. Занести, донести, знести, винести, перенести, пронести, рознести. Суфіксальним способом дієслова утворюються від дієслів купити – купувати, лягти – лягати. Від іменників коса – косити, обід – обідати. Від прикметників зелений – зеленіти, сліпий – сліпнути. Від числівників третій – троїти. Від займенників та вигуків – я – якати, ой – ойкати. Як бачиш, словотворчі засоби різні. Також суфіксальним способом утворюють зворотні дієслова за допомогою постфікса «ся» – «сі». Мити – митися, грати – гратись. Від поданих слів утвори дієслова суфіксальним способом. Познач словотворчі засоби. Червоний – червоніти. Суфікс «і». Ніч – ночувати. Суфікс «ува». Блідий – бліднути. Суфікс «ну». Ох – охкати. Суфікс «ка». Посилити – посилювати. Суфікс «юва». Мова – мовити. Суфікс «и». Ти – тикати. Суфікс «ка». Префіксально-суфіксальним способом дієслова утворюють від дієслів «співати», «наспівувати». Від іменників «закон», «узаконити». Від прикметників «глибокий», «поглибити». Від числівників «двоє», «подвоїти». Від займенників «свій», «засвоїти». Добери словотворчі засоби та утвори дієслова. Шукати – відшукувати. Кращий – покращувати. Власний – привласнити. Троє – потроїти. Тож як розгадати наш шифр? Шерлок-кіт усе зрозумів. Слід дібрати правильні префікс та суфікс до слова та утворити нове. Подумай, яке дієслово закодовано. Правильно, слово-відгадка – зміцнювати. Тепер усе зрозуміло.
Складні дієслова найчастіше утворюють від складних іменників. Вільнодумствувати – від вільнодумство. Запам'ятай! Дієслова можна умовно поділити на дві групи – непохідні та похідні. Спосіб творення непохідних дієслів визначити неможливо. Іти – нести. Похідні дієслова утворюють префіксальним, суфіксальним та префіксально-суфіксальним способами. Префіксальним способом дієслова утворюють тільки від інших дієслів – написати, списати, розписати. Суфіксальним та префіксально-суфіксальним способами дієслова утворюють від різних частин мови – зелений – зеленіти, біда – бідувати, глибокий – поглибити, закон – узаконити, співати – наспівувати. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учити українську разом із нами легко та цікаво.